На розгляд так і не потрапив. Законопроект про мобілізацію повернули Кабміну на доопрацювання. Таке рішення нардепи ухвалили сьогодні під час закритої наради з військовим керівництвом і погоджувальної ради з головами фракції і комітетів. За словами керівника фракції «Слуга народу» Давида Арахамі, не всі норми документу можуть бути підтримані депутатами, а деякі положення прямо порушують права людини. Тож, за результатами наради, законопроект повертається ініціатору з пропозиціями комітету. Кабмін документ відкликав, і на парламентському сайті вже офіційно його статус знято з розгляду. Детальніше про мобілізаційний закон і справжній детектив навколо нього поговоримо з нашими гостями в студії. Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи і політичним експертом, та Андрієм Вігірінським, юристом-аналітиком. Панове, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Доброго вечора. Отже, закон про мобілізацію. Новий закон, який довго всі очікували, доволі скандальний, дуже багато було до нього питань. І сьогодні мали би його проголосувати, принаймні в першому читанні. Але, ну, принаймні, такі були плани у народних депутатів. Але так його навіть не виставили на голосування і повернули назад в Кабінет міністрів. Пане Тарасе, як ви вважаєте, це було очікувано? Я очікував, все ж таки буде в якомусь видозміненому вигляді все ж таки ухвалено. Ну, принаймні, сьогодні там перше читання повинно бути. Було б, так? Ну, подивимось, як він буде переробленим з урахуванням всіх побажань, які там були подані, тому що там декілька ще законопроєктів було подано. Але, на мою думку, ми повинні ширше розглядати питання, тому що просто ми повинні розуміти, що мобілізація армії, склад армії залежить в першу чергу від стратегії, яку взагалі держава будує навколо оборони, так? Тому що ми повинні виходити з того, що почався новий етап війни. Це війна на виснаження називається, так? Тобто, а війні на виснаження, ну, перевагу має той, хто може сконцентрувати найбільше ресурсів, якого у нього більше, десь менше і так далі. Тобто, об'єктивні є показники, що у росіян, ну, людей просто більше. І тому ми повинні розуміти і аналізувати, що у нас вийшло найкраще. А вийшло найкраще, що у українців може вийти це асиметрична війна. Коли ми не йдемо не симетрію в симетрію, ну, умовно кажучи, вони там, ми там, наприклад, 500 тисяч людей призиваємо. Проблема в тому, що вони ж мільйон можуть призвати. І як от показала ситуація з Чорним морем, про що говорив, наприклад, президент Зеленський, коли говорив відповідь тим критиканам, які говорили, що от українців нічого не вийшло. Ну як не вийшло? От Чорне море. А Чорне море – це асиметрична війна. Це коли СБУ наштампувало оцих от дронів, там, Сі-Бейбі, Мамай, підводний дрон з поетичною назвою «Марічка». Так? І в результаті що ми отримали? Чорноморський флот фактично зараз ховається вже Новоросійську. І Севастополь вони не розглядають якості безпечної бази. І дивіться, якщо ви звернули увагу, що статистика ударів з Чорного моря калібрами – ну, вона різко зменшилась. Я в останній час взагалі не бачив, щоб були удари з Чорного моря. Це показує, що все ж таки Україна повинна прагнути в асиметричну війну. А асиметричну війну, в першу чергу, можна вигравати за рахунок виробництва власної зброї, технологічної зброї, та, яка надасть оцю технологічну перевагу, в першу чергу. І тоді у нас буде питання, яким чином буде вестися війна, скільки людей повинно бути в армії, скільки повинно бути у виробництві, для того, щоб, ну, вочевидь, що ми можемо перевагу набути, коли у нас буде більше заліза. Бо заліза – це залізо, так? Тому що люди у нас найцінніший ресурс. У росіян же навпаки, у них же люди – це сміття. Проблема в тому, що навіть коли вони тут гинуть, там, і по 10, і по 20 людей на одного, це один наш. І ми повинні, відповідно, вибудовувати структуру, взагалі розглядати структуру, як воно повинно вестися війна.
війна. Вочевидь, що Україні треба прагнути переносити війну на територію Російської Федерації. Тому що в такому форматі, як іде війна, ну, у росіян грошей більше, і людей більше, все ж таки техніку вони роблять. Тому ми повинні бачити, де є такі слабкі точки у Російської Федерації, куди можна їх дістати. На мій погляд, це, наприклад, російське НПЗ. Чому? У них же проблема з доставкою обладнання для нафтопереробки, тому що це може забезпечити тільки західні компанії, Китай тут їм не допоможе. А от знищення НПЗ, припустимо, нашими дронами, які ми можемо виробляти, це створить величезні проблеми і економіці Російської Федерації, і створить величезні проблеми для забезпечення пального. Ну, наприклад, вся європейська частина, там приблизно 10 нафтопереробних заводів. Далі, порти Новоросійська, які є для них дуже важливими, до 40% товарообігу Росії проходить взагалі через порти Новоросійська. Це буде дуже боляче. І знищення цих точок, так, вже технологічною зброєю, вона призведе до величезних проблем в тому, що ну, армія їхня просто може не доїхати до поля бою. От, до речі, зверніть увагу, коли от вчора я бачив повідомлення, що в Омську, десь Сибіру, зникла з продажу курятина, свинина і так далі. Знаєте чому? Тому що в Білгородській області це все не виробляється. Від 10 до 15% Білгородської області виробляється цього. Почалася удари по енергетичній інфраструктурі, по військових об'єктах, порушуються логістичні зв'язки, і у росіян всередині починаються вже проблеми. Тому, от виходить з цього, тоді повертаючись до питання мобілізації, ми повинні вже і розглядати в цілому, а скільки людей повинно бути в армії, хто тільки там на ротацію, хто повинен в тилу працювати. Тобто, оце більш глобальне питання в дійсності зараз порушено. Давайте повернемося до самого закону. Пане Андрію, як ви вважаєте, які саме от пункти були такими найбільш суперечливими і, як казали народні депутати, і не тільки вони порушують конституційні права людей? Це хороше питання з точки зору того, що без порушення прав людей в цілому змінити підхід до мобілізації неможливо. Є просто прийнятні порушення, є неприйнятні, є допустимі з точки зору імплементації закону в дію. Одна справа – це написати текст і сказати, дивіться, ми всім тим, хто протягом місяця чи двох, з моменту, коли набуде чинності відповідний документ, хто не з'явиться для проходження військово-лікарської комісії чи для реєстрації в ТЦК, заблокуємо особисті рахунки. А далі наслідки. Тобто, зрозуміло, що 8 мільйонів людей, 9 мільйонів людей не з'являться протягом двох місяців в ТЦК. Вони фізично не здатні будуть їх переварити і пропустити через себе. Не говорячи про те, щоб провести лікарську комісію нормально і адекватно. Але обмеження буде застосовано до всіх одинаково. Винен ти чи не винен? Є підстави для відсрочки чи немає? Хто має контролювати ці обмеження? Ні, чекайте, ви ж задали питання рамкове, да? Я поки що в військово-морські сили не перехожу, так само, як і всі бейби. Того давайте поступово виходити з того, про що законопроект написано. Законопроект, в першу чергу, був написаний про те, щоб взяти на облік і верифікувати всіх. Навіть тих, хто вважав, що питання з відсрочкою, отриманням інвалідності другої, першої групи для нього вирішено, і він, відповідно, призиву в рамках мобілізації не підлягає. Об'єктивно це зробити без шкоди для економіки неможливо. Об'єктивно це зробити без обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина теж неможливо. І тому питання не в тому, скажімо, що це якісь окремі пункти. Питання в тому, що підхід сам по собі, який передбачає явищний характер прибуття, не обов'язково вам повинні вручити особисту повістку. Відповідно, якщо вам не обов'язково повинні її вручити, то ваша форма вини у випадку застосування певних обмежень, тим паче без суду, на підставі листа військового комісара, вона знаходиться поза межами Конституції України, яка визначає, що можливість бути притягнутим до відповідальності, а як наслідок зазнати обмеження конституційних прав і свобод, людина може зазнати громадянина України, на підставі чого? Вірно, рішення суду. Давайте уявимо навантаження на суди. При всіх особах фізичних особах чоловічої статі, по відношенню до яких будуть застосовані ті чи інші обмеження. Тому, з точки зору радикальності, документ був чудовий. Він міг на бумазі вирішити все. З точки зору складнощі, а складнощі об'єктивні, пов'язані, як, власне кажучи, з соціальними наслідками, економічними наслідками, гуманітарними, довгостроковими наслідками, пов'язаними з тим, що люди почнуть відноситись до держави як до загрози,
а не як до суб'єкта, який здійснює повноваження, направлені на їх захист, особливо ті особи, які знаходяться за межами території України, вони не були прораховані. За таких умов, в умовах все-таки, що ми зберігаємо демократичну парламентську форму правління, парламентську, в якій мається на увазі, є парламент, як, скажімо, законодавчий орган влади, в якому народні депутати є представниками народу, зіткнулися з думкою чи з усвідомленням того, що голосування – це одне, а наслідки зовсім інші. І чи готові вони дивитися в очі сусідам, готові дивитися в очі своїм виборцям, працівникам на підприємствах, представникам бізнесу, ну, з урахуванням того, що які заходи вони планують по відношенню до них застосувати. Виявилось, що ні. Ну, виявилось, що все-таки ті механізми, які іноді, зокрема, навіть в питаннях юридичної техніки, були скопійовані з відповідного документу в Російській Федерації, навіть без правильного перекладу, були неможливими до голосування в парламенті. І тому парламент відмовився голосувати за документ, який ініційований був Міністерством оборони і Кабінетом міністрів. Єдине питання полягає в тому, що зробитись, скажімо, вівцями, такими безневинними, якими намагаються себе подати народні депутати, їм не вдасться. Бо уряд, той, який готував відповідний документ, він є урядом, сформованим монобільшістю в складі однієї фракції політичної партії «Слуг народу», і він є породженням законодавчої гілки влади, і тому відповідальність, вона так чи інакше, є співмірна як по відношенню до законодавчої, так і до виконавчої гілок влади. А тому, коли ми сьогодні чуємо висновки голів різноманітних комітетів, коли ми чуємо колишнього представника президента в Конституційному суді Федора Володимировича Веніславського про те, яким буде новий закон, мені здається, краще вони спочатку нехай його напишуть, і далі, не застосовуючи той приклад, який вже існував, і який ми проживали протягом останнього місяця, зокрема, переживали всі громадяни України, не влаштовують емоційні гойдалки для населення, а запропонують нормальний конструктивний варіант. Бо навіть той самий Федір Володимирович Веніславський свого часу реєстрував документ, який обмежував права осіб, які здобувають вищу освіту. І більше того, за висновком Комітету з питань євроінтеграції, прямо порушував Хартію європейських прав і містив в собі дискримінаційні норми. Тобто це не була перша проба пера обмежити конституційні права громадян в рамках, власне кажучи, мобілізаційної кампанії. Тому відповідально, колективно, за участі всіх відомств зацікавлених, і Національного банку, і в тому числі представників Євробізнес-асоціації, які так само дуже обурились схожого характеру нормам, які містяться в документі, тому що допустили, що вони приведуть до зростання тіні чи тіньових готівкових розрахунків в економіці України, а як наслідок завдадуть шкоди нашому офіційному податковому надходженню. Мені здається, що урок повинен бути засвоєний, і новий законопроект напрацьований Кабміном з урахуванням всіх особливостей ситуації, в якій живе країна. От приблизно так. Панове, я далі пропоную послухати, що самі нардепи говорять про цей законопроект в кулуарах, чому вони не проголосували, сьогодні навіть не винесли його на голосування. Будь ласка. Ми висловили свої зауваження щодо законопроекту, який містить ряд моментів, пов'язаних із порушенням Конституції України, з порушенням прав і свобод громадянина і так далі. І прийняли рішення, це консолідоване рішення, яке було сьогодні депутатських фракцій і груп усіх, повернути назад в Кабінет міністрів України, відправити назад в Кабінет міністрів України із тим комплексом зауважень всіх фракцій і груп, які ми виписали окремо, і щоб Кабмін міг попрацювати далі над цим законопроектом, і можливо, що через певний час ми до нього повернемося. Дуже багато речей, які прописані в стартовій позиції цього закону, в принципі, навіть не можна було виправити вже в першому читанні. Тому ми наполягали, як фракція, як єдина команда, яка розробила вже і концепцію, і стратегію, відкликати даний законопроект або повернути назад до уряду, а внести новий, де чітко буде прописано всі положення, тому що ми розуміємо, що захищати країну потрібно, але робити це потрібно, як це роблять всі цивілізовані країни, які мають свої збройні сили. Це стосується насамперед рекрутингу. Наша пропозиція «Батьківщини» була в тому, щоб і тим
хлопцям і дівчатам, які вже перебувають півтора року і більше на фронті, дати можливість за подвійну фінансову заробітну плату по їхньому бажанню залишитись там. Якщо не бажають, тоді рік відпустки. Військові подали свої пропозиції. Відповідно, є напрацювання багатьох комітетів з приводу цього законопроекту. Вони подані авторам, відповідно, цій робочій групі. Вони будуть допрацьовані і найближчим часом, сподіваюся, винесеться на перше читання. Тому і потім вже будуть подавати справки від народних депутатів, які там узагальнені, їх дуже багато. І, відповідно, думаю, що законопроект найближчим часом буде напрацьований. Законопроект, який був поданий, він досить суперечливе, я скажу так, тому що він містить норми, які справедливі і які потрібні, і які повинні були б давно бути реалізовані вже в законах, наприклад, як демобілізація після 36 місяців служби. Так само я дуже підтримувала норму, наприклад, демобілізації для військовополонених. Зараз по закону військовополонені мають повертатися назад на службу. Ми не можемо говорити, що люди з третьої групи інвалідності мають іти служити. Тому дуже багато таких було суперечливих норм. Одні, які підтримували, інші, які, наприклад, навпаки не підтримували. І було ухвалено рішення, що цей законопроект, всі подавали свої зауваження, буде доопрацьований і, відповідно, вже в іншому форматі буде поданий до Верховної Ради. Пане Тарасе, а що далі? Ну от зараз цей законопроект знову повернутий в Кабінет міністрів. Рустем Умєров вже анонсував, що є альтернативний законопроект. Що буде взяти за основу? Чи буде просто перероблене все знову? Ну, дивіться, я думаю, що все ж таки, коли там пройшов певний етап, там вже, я думаю, якісь компромісні варіанти вже знайдені, так, я думаю, що воно візьме все там те, що було компромісні речі, все, що там пов'язані різні фракції, я думаю, що, ну, принаймні зараз вони будуть бачити, що можна включити, що виключити. Тому що так вам сказати без, ну, не бачачи документу, ну, важко. Ми ж не знаємо, що, до чого там все ж таки прийшли депутати, які для них є прийнятні чи неприйнятні норми, так, те, що відповідає реальності, як правильно Андрій сказав, що можна, в принципі, так зробити, що всі через місяць з'явилися. Проблема в тому, що вони не з'являться, так? Обмеження на всіх. Це ж, знаєте, вже ж викликало зворотню реакцію. От я теж читаю в інтернеті, що люди почали знімати свої гроші з банківської системи. Навіщо там тримати? Деякі люди починають дарувати машини, будинки тещам, дружинам і так далі. Вони будуть голі босі. І що ти з цим будеш зробити? Ну, на папері в дійсності начебто можна так зробити. Тому тут, звичайно, що комплексний повинен бути підхід, але я завжди наполягаю на тому, що ми повинні налаштовуватись на те, що це асиметрична війна. Асиметрична війна передбачає механізацію, в першу чергу, нашої армії. Ми повинні прагнути, вперше, до того, щоб замість людей на полі бою вже воювали роботи, дрони. І це можна виробити в величезній кількості. От було заявлено, що в цьому році буде 1 мільйон дронів. Чи може Україна виробити 2 мільйони дронів? Я думаю, що по силах це зробити. Повинно бути, відповідно, фінансування. Повинно бути, відповідні напруження, в тому числі державного апарату, дати це можливість приватному бізнесу зробити. І це, до речі, питання з грошима в дійсності не проблема. Національний банк України нарешті повинен прокинутись, згадати, що він є Національним банком України, а не якоїсь іншої держави, і починати підтримувати промисловість. Яким це чином? Є два варіанти. Національний банк може здійснити рефінансування банкам, ну, умовно кажучи, надрукувати гроші, дати банкам під кредитування конкретних проєктів. Наприклад, ВПК. Так? Або Мінфін випускає, наприклад, цінних паперів, ну, плюс-мінус на 400 мільярдів, Національний банк це викуповує, Мінфін це дає як державне замовлення нашим виробникам. В результаті ми отримали розширення військового замовлення в рази. І тут питання в тому, кого посилати на фронт, заліза чи людей в такій кількості. Тут воно буде само по собі тривати. Тому ми повинні отут дивитися на внутрішні резерви. І знову таки розуміти, ну, що легше Україні більш безболісно буде. Наприклад, ну, скільки було сказано, що на території Буданов, по-моєму, сказав, що було приблизно 400 тисяч солдат ворожої армії,
армії на нашу територію. Далі знову математика. Може краще наштампувати по кожного, на кожного цього по 3 дрони, які будуть з автономними системами вишуковувати людей для того, щоб їх знищувати, або на території Росії їх знищувати. І тоді ми по-іншому будемо дивитися, в тому числі, на мобілізацію, в тому числі, на залучення тої кількості людей, яка чи потрібна вона там, чи не потрібна. Все рівно ми повинні розуміти, що це асиметрична війна. Ну, росіян просто більше, і ми це чітко і ясно повинні розуміти. І техніки у них більше, і всього більше. І вони, я впевнений, що вони вже розрахували у власній соціології, що приблизно плюс-мінус росіяни будуть, ну, десь буркотіти стосовно війни, але не будуть бунтувати, якщо, ну, 300 тисяч людей на рік вони покладуть. А далі рахуйте. Тобто, в цьому році 300 тисяч, наступному 300 тисяч, військове виробництво в тому числі. От і все. Тому ми повинні от розуміти от такі от глобальні речі. Тоді у нас буде більш широке розуміння того. Тому що солдат на фронті, ну, це ж вдягнути, заплатити і багато чого. Хоча питання, коли у нас Мінфін говорить, що грошей немає, це відверта брехня. Я вам сказав, як можна профінансувати оборону. І навіть інфляцію не виключить. У 2022 році спокійно надрукували 400 мільярдів гривень, вкинули в економіку. І навіть інфляція не зросла особливо, незважаючи на те, що рухнула економіка. А там в основному не монетарні фактори працювали. Тому от такі от речі повинні бути комбіновані, зроблене, і багато чого буде в дійсності змінюватись. Давайте далі поговоримо про те, що відбувається на фронті. Ситуація на фронті залишається складною. 73 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни тиснуть одразу на декількох напрямках. Найскладніше на сході країни. Армія РФ не полишає спроб оточити Авдіївку. Лише за минулу добу там понад 20 спроб ворожого штурму. Тиснуть росіяни на позиції Сил оборони і неподалік Мар'їнки. Повернути втрачені позиції вони намагаються і на Запоріжжі. Втім, усі спроби штурму росіян українським захисникам вдалося відбити. Більше про ситуацію на фронті і про потреби мобілізації поговоримо з Єгором Фірсовим, сержантом 109-го батальйону Збройних сил України. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому ефірі. І я бажаю здоров'я всій країні. Пане Ігоре, ну от ми, власне, зараз в студії з Андрієм Вігірінським і Тарасом Загороднім. Обговорюємо закон про мобілізацію. Хотілося б почути вашу думку стосовно цього документа. Будь ласка. Ну, я вам скажу так, що я не читав цього закону. І я так розумію, як екс-колишній народний депутат, я цікавився цим питанням, але закону, який внесено, законопроекту, який внесено в парламент, його досі немає. Але що можу сказати від нас? Декілька моментів. Буквально от сьогодні ми з хлопцями готувалися до операції і так трошки дискутували між справою щодо мобілізації. Ну, хочу сказати, що ось якщо, наприклад, в законопроекті буде пункт щодо демобілізації, тобто хлопцям там через 3 роки служби запропонують якийсь проміжок часу, де вони не будуть служити, умовно, там рік, 2-3. Ми прийшли до висновку, що не дуже велика кількість і захоче їхати додому. Тобто це звучить парадоксально, але більша частина, я не можу сказати, що там це 60% чи 80%, але більша частина військових все ж таки залишиться у Збройних силах по різним факторам. По-перше, тому що вони відчувають мотивацію. По-друге, вони бачать результати своєї роботи от безпосередньо там FPV-взводи чи взводи ударних БПЛА. Вони зараз на топ-рівні, вони бачать наочно результати своєї роботи. В них є повага, в них є зарплатня і так далі. Я не хочу говорити про всіх хлопців, звичайно, кожен буде приймати там особисте рішення. Але я відчуваю, от за моїми особистими відчуттями, що значна кількість службовців залишиться в армії. І другий момент. Ну, звичайно, ми чекаємо на мобілізацію, тому що нам потрібні резерви. Резерви дозволять нам бути більш свіжими, тому що буде відбуватись ротація, я маю на увазі, хоча б маленька ротація. 2 дні, умовно кажучи, ти на позиціях, там 4 дні ти відпочиваєш, відновлюєшся, готуєшся до інших операцій і так далі. І третій момент, звичайно, хотілося бачити, напевно, мобілізацію більш глибокою, професійною, з навченими людьми, з мотивованими людьми, які працюють на службі за своєю професією. Якщо ти будівник, то ти йдеш працювати в інженерну роту. Якщо ти там радіомеханік, тоді тобі до нас, до взводу
ударних БПЛА і так далі. Тобто ніхто не хоче, особливо в таких підрозділах специфічних, наприклад, як я, там в ударних БПЛА, отримувати до себе невмотивованих людей, яких треба вчити, які не хочуть служити в армії і так далі. І тут дуже велика залежність від ТЦК. Як і коли, і куди вони будуть направляти, скажімо так, новобранців. Тобто, щоб вони направляли людей саме відповідно до їхніх професій. Це дуже важливо. Пане Ігоре, ну от ви кажете, що дуже потрібні свіжі сили. А яка зараз у вас кадрова ситуація в батальйоні? Кого не вистачає? Та ви знаєте, наша кадрова ситуація засекречена. Такі дані я, скажімо так, розповідати не буду і не можу, але звичайно, людей не вистачає. Ось кожен наш батальйон на передовій воює, ось на сході у Донецькій області. І звичайно, дуже багато людей вибуває. Люди бувають, списуються, отримують інвалідність. Є і втрати, є і поранені, є там і самовільне залишення частини. Коротше кажучи, бувають різні ситуації. Але людей, особливо в стрілецьких ротах, в принципі, в всіх ротах, навіть у взводах БПЛА. Людей не вистачає. Причому різних людей. Наприклад, я вам хочу сказати, що ми займаємось безпілотниками, але нам потрібні люди, а, які літають, б, які можуть паяти, тобто це інженери, це юристи, які будуть займатися документами, тому що всю цю бюрократичну волокіту, рапорти і все решта, насправді ніхто не відміняв. Тобто ти можеш служити там у взводі БПЛА, насправді, але працювати справжнім юристом, документоводом. І такі люди також потрібні. Тобто всі професії, які взагалі є в цивільному житті, в армії, вони дуже-дуже потрібні, і кожному тут точно знайдеться своє місце. Пане Ігоре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Ігор Фірсов, сержант 109-го батальйону Збройних сил України. Пане Андрій, ми почули Ігора Фірсова, військового. А як ви вважаєте, людей не вистачає, каже військовий з фронту. Як заохочувати людей все-таки мобілізуватися, йти до лав Збройних сил України і розуміти, що мобілізація – це не покарання, а це має бути як честь служити своїй батьківщині? Бачите, ви вигадали як спосіб заохочення. Да? Залишилося його втілити в життя, причому втілювати не на рівні, скажімо, механізмів, які пропонував законопроект, який пан Фірсов сказав, що був відсутній, насправді він був на сайті Верховної Ради, і той, який відкликали, а засобами заохочення. Раз. І, безперечно, якщо ми говоримо з вами про ідеологічну складову, ідеологічна складова очікувань майбутнього. Очікування майбутнього не простими висловлюваннями, які вже на фактично завершенні другого і на початку третього року війни не здатні достукатись до людей, що вірте, все буде окей. Така історія, пробачте мене, вже не зовсім так, щоб працює, а розумінням адекватної реальності, проблематики суспільства і формування певних видів очікувань, заради чого люди повинні йти і захищати свою батьківщину. Не заради НАТО, не заради ЄС, не заради, скажімо, виконання обов'язку. Просто чому я кажу, що це не працює вже. Да? Бо якщо б воно працювало за замовчуванням, то проблем би не було з набором людей. Да? Значить, потрібно знаходити засоби, в тому числі приймати і досвід нашого противника. Питання лише фінансування. Тобто одна справа – це те, про що говорить Тарас, фінансування, скажімо, оборонних замовлень в сфері військово-промислового комплексу. А інша справа – це фіскальний ресурс, який є в розпорядженні державного бюджету. Якщо ми говоримо про монетизацію, у нас все впирається не лише в людей, чи в наявність техніки, але в тому числі в фінанси. Тобто є три кити, на яких в цілому можна забезпечувати результат в ході військової кампанії. Фінансовий ресурс, техніка і люди. Допустимо, для того, щоб мотивувати людей, треба фінансові заохочення. Треба? Треба. Хто платить? Бюджет. Бюджет звідки збирає кошти? З економіки країни. Економіка країни не добирає 1,9 трильйона гривень для фінансування. Є ситуація? Є. Говоримо про Нацбанк. Нацбанк, Тарас згадав про те, що можна
випустити, ну, вірніше, монетизувати облігації внутрішньої державної позики через НБУ. Ну, треба відмовитись від того, про що домовились з МВФ, про монетизацію в межах 50 мільярдів на один квартал. Це фіксоване зобов'язання 200 на рік. І от ми повинні рухатись в рамках цього коридору або виходити з нього. Ми з нього поки що не виходимо. Коли ми говоримо про фінансові комерційні банки, да, тут я з Тарасом згоден, у них трильйон гривень вільних фінансових ресурсів. Трильйон. Це публікація пана Данилишина, видання «Дзеркало тижня», минулий тиждень. Чому вони не фінансують економіку? Банки комерційні повинні здійснювати фактично перерозподіл ваших зі мною накопичень і накопичень бізнесу, які розміщені на депозитних рахунках, на користь зростання валового внутрішнього продукту. Ну, бо є депозитні сертифікати. Є депозитні сертифікати, де ти одні гроші, які зібрав населення, ставиш на рахунки Національного банку і отримуєш дохід. Так де тут стимулювання економіки за рахунок чогось іншого? Так? За рахунок іншого джерела походження. Тому ви говорите про мотивацію людей, а людей мотивують на речі, які стосуються безпосередньо їхнього життя і безпеки їхнього життя, фінансування. Так? В тому числі відсутності проблем в подальшому, які вони дізнаються від своїх рідних, близьких, про те, як виплачується допомога, як не виплачується, як, допустимо, люди отримують відповідні компенсації за втрату працездатності. В хорошому порядку, в поганому порядку. Да? Ну, і відповідно інформаційно-ідеологічне наповнення, скажімо, про яке говорить президент, воно теж повинно бути реалістичним. Він формує інформаційний фон. Нарядує, безперечно, з марафоном «Єдині новини», але тим не менше, реалістичних цілей вона повинна опиратись на сукупність і наявність всіх засобів. Тобто партнери надають допомогу, з цією допомогою ми, допустимо, маємо очікуваний результат для себе, чи плануємо відповідні бойові дії в цьому році, да, на лінії оборони. І тому ми готуємо людей до чого? Так як Валерій Федорович, да, згадував, що ви не переживайте, ну, принаймні, інсайдери казали, нас ніхто з мобілізованих відразу на фронт не поїде. Буде 80 днів підготовки. Ну, але паралельно з цією історією, яку озвучив Валерій Федорович, існує тисяча і одна історія з, відповідно, телеграм-каналів інформаційних ресурсів, де люди кажуть, ось пройшли мобілізацію і зразу на передову. Тут уже формується страх, як людина, яка не навчена, вирвана з цивільного життя, не адаптувалась психологічно, ніхто не знає, що вона вміє чи не вміє, і її відразу на передову. Який в неї перший інстинкт спрацьовує? Тому тут не можна сказати, знаєте, давайте ми тільки гроші дамо, там, чи подвійну ставку. Да? Ну, це складна психологічна робота з військовослужбовцями, тих, на які мобілізовуються. Її треба усвідомлювати, підходити комплексно до неї. Давайте далі поговоримо. Власне. Я про гроші. Де брати ресурс? От Андрій тут багато сказав. От ми зараз давайте гроші, про це і поговоримо. От давайте, я зараз розкажу, де брати гроші. Білий Дім дає зелене світло. Адміністрація Байдена підтримала ідею закону про конфіскацію заморожених активів Росії. Особисто президент Байден виступив на підтримку такої ініціативи через затримку із новим пакетом допомоги Україні. І для того, щоб переконати конгресменів. Тобто крок, про який спочатку говорили, як повністю неможливий. Вперше отримує реальні обриси. На якій все стадії і що відбувається із пакетом допомоги, з'ясовував наш у Конгресі наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Діма, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, наскільки все серйозно? Ну, насправді, все максимально серйозно, тому що цей процес, процес взагалі обговорення ідеї конфіскації російських коштів, він пройшов багато етапів. Від повного несприйняття, коли особисто тут, в Конгресі, чув від законодавців, вони казали, немає законодавчих механізмів, немає підстав, немає можливості, до моменту, коли вже буквально днями Дженет Єлін, міністр фінансів Сполучених Штатів, говорила про це, що так, ця ідея розглядається, це тема для обговорення на найближчій сімці. Ну, і зараз має таку, знаєте, вже першу ластівку, перший офіційний документ. Справа в тому, що Радбез Сполучених Штатів передав до Сенатського комітету із міжнародних справ офіційного листа. І якраз в цьому листі йдеться, що американська адміністрація згодна на те, щоб ухвалити закон, просить ухвалити закон, який дозволить конфісковувати російські державні кошти. Я перевірив сьогодні в Конгресі, дійсно отримали цього листа, навіть є цитата з нього. Законопроект потрібен, що
надасть повноваження необхідній виконавчій владі для конфіскації російських суверенних активів на користь України. Ну, тобто тут важливо, що йдеться поки не про гроші олігархів, а про російські золотовалютні резерви. Дуже важливо, що зафіксовано, що ті гроші мають піти Україні. Ну, і знаєте, я всі ж живі люди, всі читаємо коментарі в пресі, і в телеграмі. Я бачу, що в українському інформпросторі дуже багато коментарів і хибних, і неправильних. Ну, для цього у вас тут є я, який може все на місці з перших джерел з'ясувати. У мене була можливість сьогодні запитати Джеймса О'Брайена, заступника державного секретаря, якраз щодо цього. І що я від нього почув? Важливі моменти. По-перше, він каже, що цей процес конфіскації, механізм якого Державний департамент і Білий Дім просять розробити Конгрес, не залежатиме від дій партнерів, тому що багато бачу коментарів, багато бачу думок, що американці без європейців нічого не зроблять. Від пана О'Брайена я почув, що якраз це такий, як він сказав, domestic, тобто внутрішній механізм, який потрібен. Ну і по-друге, куди витрачати вже ці кошти, дійсно обговорюватиме наприкінці лютого Сімка. Що важливо, я не знаю, чи була ця цифра публічною, почув сьогодні від заступника державного секретаря, що збитки України від війни Держдеп оцінює у 400 мільярдів доларів, і ця цифра ще не враховує збитки від останніх обстрілів. Ну і таким чином, якщо щонайменше 300 мільярдів російських коштів є замороженими на Заході, то вважає Державний департамент, що було би чесно, було би справедливо в якості компенсації ці заморожені гроші конфіскувати, передати Україні, ну і таким чином хоча б частково погасити ті збитки, які Україна, ну, якщо можна говорити тільки про фінансовий вимір і не брати людські, це набагато більше. Що ще важливо? По великому рахунку, до цього не було документального звернення, було багато розмов, були експертні висновки, були вже інтерв'ю американських високопосадовців, не було поки документів, ну і зараз американська адміністрація вперше звертається з проханням розробити такий закон. Тобто просить про це напряму. Ну, і американська преса, я подивився, що сьогодні пише, наприклад, Bloomberg пише, що Байден таким чином вирішив підтримати виділення українського пакету. І цей крок дасть республіканцям, які заблокували пакет допомоги Україні, розуміння, що американська адміністрація розраховує не тільки на бюджетні гроші, але й розраховує на заморожені російські кошти. Вважає американська преса, сьогодні багато про це пише, що дійсно це може допомогти розблокувати ті процеси, які зараз є тут в Конгресі. Щодо цих процесів, щодо погодження пакету, з одного боку є Сенат, і Сенат і досі проводить переговори із американською адміністрацією, здебільшого, ну, головним чином, щодо ситуації на кордонах, щодо міграційної реформи, і саме це зараз блокує українські кошти, тобто розмови, всі конфлікти, вони не про Україну, це важливо підмітити. З іншого боку є Палата представників, ну і знаєте, Палата представників заявляє, що ті перемовини, які веде Конгрес, вони їх не стосують. Що вони хочуть окремі переговори, що вони висувають окремі умови. Ну, просто тут, в конгресових кулуарах, у мене буквально до ефіру була можливість, ми перетнулися тут з конгресменом Пері. Він такий республіканець, дуже консервативний, близький до спікера Джонсона. І я попросив його прокоментувати, а як він бачить подальший розгляд українського питання. Ось що він каже, давайте послухаємо. Спікер Джонсон зараз у складній ситуації. Він намагається знайти рішення. Вся робота на нас, а сенатори майже нічого не зробили, але намагаються диктувати умови якоїсь угоди. І спікер між всіх вогнів намагається знайти рішення, щоб ми і допомогу надали, і американці, наші виборці, були задоволені. Але він за будь-яку ціну відстоюватиме питання укріплення кордонів, бо кордони і економіка – це те, що турбує людей найбільше. Ну і таким чином і досі відбуваються консультації з сенаторами. Більше шансів, що Сенат першим проголосує. Далі буде великий процес погодження із нижньою палатою. Вони хочуть не тільки кордони, вони хочуть і чіткий план дій адміністрації щодо України, щоб він був письмовий. Вони хочуть і чітких гарантій щодо цільового використання цих коштів. Процес складний, процес довгий, але тим не менше процес іде, і ну будемо сподіватися, що буде результат, тому що все на це показує. Тобто, навіть не зважаючи на якісь там проблемні моменти і проблеми між демократами і республіканцями. Тим не менше, йде процес погодження, йде процес переговорів. Колеги, Київ. Дякуємо, Дімо, тобі за цю інформацію. Нагадаю, це був Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні.
Пане Тарасе, ну от власне і гроші, але ну подібних заяв ми вже які чули. Які гроші? Багато. Де гроші? Почекайте. Давайте. Це рішення, компроміс політичний. Ні, це ще нічого. Це нічого. Дивіться. Ми, звичайно, вітаємо, що американський президент говорить, що ми віддамо гроші. Проблема в тому, що гроші знаходяться не в США, а знаходяться в Європі. А це, як говорить в Одесі, дві великі різниці. Чому? Ми повинні розуміти, як склалася взагалі ситуація в світі. Коли американці почали використовувати свою фінансову систему за того, щоб запроваджувати санкції, тиснути на уряди різні. Ну, звичайно, буває десь це з благою цілею і так далі. А більшість країн почали тікати в зону євро, в європейську фінансову систему, тому що європейці не використовували такий метод. Тому в Європі дуже-дуже багато грошей, як поважних людей, так і не дуже поважних людей, тому що вони розглядають фінансову систему європейську в якості такої гавані. Тому американці тут починають хитрувати себе поводити. Вони починають ділити гроші, які їм, в принципі, ще не належать. Ми повинні виходити з простої... Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що в міжнародному праві є таке поняття, як державний суверенітет щодо державних грошей. Щодо нього, як це не дивно, легше здійснити конфіскацію, наприклад, приватного майна там олігархів, що нам вже передавали, там 10 чи 15 мільйонів доларів передавали. Але щодо грошей державних є суверенітет. І їх неможливо так просто забрати. Тобто є позиція фінансової системи Європи, раз, що вона не хоче цього робити. Друга, що це державні гроші, так просто це не далі. А далі теж починаються нюанси. Проблема в тому, що на ці гроші буде претендувати не тільки Україна. Наприклад, німецькі компанії подавали в суд на «Газпром» за те, що він не допостачав їм газ. Вони теж будуть на це претендувати. Так що, знаєте, багато нюансів. Далі, ми повинні розуміти, що вони можуть використовувати ці ресурси в якості важелі тиску на Росію, як вони робили з Іраном. Наприклад, іранські активи були заморожені, наприклад, в Європі. Але якщо Іран здійснював якийсь крок, який хотіли від нього західні країни, йому розморожувалась певна частина і віддавалась. Так? Тому ми повинні розуміти, що існують ризики. Припустимо, в Росії з'являється такий умовний Навальний, який говорить, що ми виконуємо все, що ми хочемо, даємо доступ до ресурсів і так далі, тоді йому можуть повернути. Це швидше. Але, що нам робити? Ми повинні діяти, знаєте, як в цьому, як говорив римський імператор Марк Аврелій, робити, що потрібно, а далі буде, що буде. А що треба робити? Україна вже зараз повинна наймати зубастих юристів, якусь адвокатську контору, одну Європу в одну США, пообіцяти їм частку від цього і починати процеси. Щоб, знаєте, всі швидше почали рухатись. Тому що, якщо ми не будемо вигризати ці гроші, вони нам не віддадуть ці грошей. Цей світ так побудований, щоб, знаєте, ми не мали ніяких ілюзій, що отак от все просто будуть віддаватися. Тому ми повинні бути активними, розуміти, що це наші гроші, не там німецькі компанії і так далі, наші гроші. І ми їх будемо забирати. Не залишимо нікого спокою. І тут наша активність в першу чергу. Тому що, знаєте, ці закони вони можуть ухвалити. Це як Андрій правильно сказав, можна ухвалити закон. Воно красиво, пафосно, там підпишуть, скажуть, що ми все допомогли, а далі почнеться пінг-понг. Європейці скажуть, що наш закон до нас не стосується і так далі. І друга теза, які гроші легше забрати? А легше забрати прибутки, які дають же ці активи. Там приблизно 3 мільярда, по-моєму, на рік і так далі. Оце те, що прибутки, оце легше забрати. Але поки що саму основу буде досить важко, тому що тут дуже багато нюансів. Так? Але я хотів стосовно грошей. От Андрій почав жалітися, що в країні нема грошей. Я вважаю, що абсолютно слушна думка, що солдатам, які йдуть в армію, повинно бути розширений соціальний пакет. Як це немає грошей? У нас є державні землі. Людям повинно давати землю. Далі, обіцянка, що іпотеку треба давати, під прийнятні відсотки. Далі, за соціальний захист дітей, обов'язкова оплата навчання і так далі, тобто багато чого іншого. Далі, стосовно банківської системи. Що значить, в банках є 1 трильйон гривень, 60% банківської системи у нас, що у державних руках.
Кабінет міністра згадує, що він є господарем 60% банківської системи, викликає голів правління. Ні, шановні. Корпоративне управління. Яке корпоративне управління? Вони де живуть? Що значить? Вони де живуть? Що яке корпоративне управління? Це який Міжнародний валютний фонд нам скаже. Почекай, я зараз до Міжнародного валютного фонду. Пане Андрію, а ви як вважаєте? Я скажу. Ні, почекайте, я закінчу. Міжнародний валютний фонд і так далі. Але всі голови правлінь саджаються за протидію ЗСУ. От. Наступний, тобто банкіри повинні зрозуміти, що банкір, який не фінансує зараз оборонку і реальну економіку, він паразит, який забирає гроші у людей. Тобто цвіт нації зараз гине на фронті, якісь банкіри вирішили, що вони не мають стосунку до держави, якесь корпоративне управління тут говорить, а не знахабніли вони. І тоді ми виховуємо нормальне покоління банкірів, які, як тільки сказали, побігли і виконали, тому що зараз потрібна армія, оборонка і те, що забезпечує оборонку. А не, знаєте, фортелями тут сидимо на депозитних фортифікатах. Стосовно Міжнародного валютного фонду. Це питання перемовної позиції. Як вестися? В дійсності МВФ допускає емісії за певних умов. Раз. Далі, що значить, почекайте, ми отримали там, скільки там, 1-2 мільярда від Міжнародного валютного фонду. І у нас нема грошей, ми там займаємось інфляцією, коли у нас люди гинуть. Тоді питання, навіщо такий голова Національного банку і Мінфін у нас, якщо не хоче захищати інтереси. Тим більше, в 22-му році, я вам сказав, вони здійснили емісію, нічого страшного не відбулося. Це питання перемовної позиції. Що, шановні, у нас гинуть люди, у нас під загрозою міста такі Харків і інше, а ви тут починаєте розповідати, що нам не потрібно давати гроші на оборонку. Дивіться, стосовно того, де знову таки, коли йде кредитна емісія в конкретній галузі, я вважаю, що нам потрібно пріоритетній галузі виробництва в першу чергу, це оборонка і сільськогосподарське машинобудування. Чому? Тому що сільськогосподарське машинобудування це викуповують фермери, наші агрохолдинги і так далі. Плюс це галузь подвійного призначення. Тобто на базі цього теж можна розгортати ВПК. Це питання перемовної позиції. Якщо банкіри не збираються так робити, тут питання, навіщо нам такі банкіри? Пане Значить, Андрій, треба міняти банкірів. А як ви вважаєте, може, і треба було саме законопроєкт про мобілізацію починати саме з цього, з фінансового питання? Саме? Ну, ви ж розумієте, про який ми законопроект говоримо? Мобілізаційна підготовка – це одне, а економіка – це зовсім інше. Не можна. Я розумію. У нас є норми регламенту, які не допускають вписування в один документ норм, які змінюють сфери. Але мають мобілізуватися абсолютно всі. Дивіться, мені насправді дуже подобається позиція пана Тараса, але він до певної міри підриває не стільки позицію наших банкірів, скільки позицію уряду. По переговори, ну, риторика правильна. І люди навіть аплодують по той бік екрану, кажуть, отак треба вести діалог. Я впевнений в цьому. Є момент. Доки ми виконуємо програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, ми отримуємо допомогу від наших партнерів і інтегруємося в Європейський Союз. Ну, так, умовно. Так допомоги немає вже 3 місяці. Дивись, де вона? Дивись, допомога від МВФ – це і мільярд. Скільки? 1 мільярд в рік? Дивись, Тарас, да? Ну, ти ж висловлювався. Ну, да? Ну, наберись терпіння, да, наберись да. терпіння. І далі висловишся десь Давай. Самостійно. Так от, якщо ми відмовляємося від всього того, що наша громадська активістська спільнота назвала успіхом банківського реформування, і кажемо, що всі банки державної форми власності перестають бути незалежними з точки зору наглядових рад, правління і так далі, ми від Міжнародного валютного фонду, грубо кажучи, в довгостроковій програмі, якій сьогодні знаходимося, допомогу не отримуємо. Ми переходимо в історію хороший підхід про мобілізацію банкірів. Люди теж аплодують. Десь перегукуються чи схоже, в принципі, з тезами революції початку 20-го століття. Тоді, коли, ну, раз не для держави, то для кого ж ви? Для капіталіста працюєте? Хороша історія, дуже хороша історія. Є один момент. Ми потім банки не продамо. Раз. Друге, ми в цілому перетворимося в те, що називається, як сказати, не капіталізм, а комунізм
з елементами капіталізму, де є вертикаль, яка управляє економікою, в тому числі тим сектором, який є приватним. Тому, попри все, як би ми не хотіли відмовлятися від умов співпраці, які нам диктують в частині реформ, і навіть стратегії доходів України, де буде ліквідована третя група підприємництва, підприємців і друга, ми чогось беремо на себе ці зобов'язання і беремо, треба ж згадувати, хто підписує, власне кажучи, лист з зобов'язаннями для МВФ. Це ж не лише міністр фінансів, кабінет міністрів, представник законодавчого органу влади, президент. Так виходить, що ці всі люди, вони не відстоюють про державницьку позицію. Але тоді, якщо ми таку гіпотезу собі в голові допускаємо, ми ставимо під сумнів державницьку позицію нашого президента. Чого я собі дозволити не можу, я думаю, ви як ведучий, ну, поважно телеканалу в ефірі «Марафон. Єдині новини» також, і Тарас тим паче. Тому, раз наше військово-політичне керівництво, яке веде складні перемовини про допомогу майбутньому, яку ми очікуємо, і, як каже пан Кулеба, точно знаходимося в межах плану А, де вона 100% буде, а пан Подоляк каже, що не існує того світу, в якому цієї допомоги не буде, то вони, напевно, розуміють, що роблять. Якщо вони не досягнуть результату, то тоді ми з вами почнемо говорити вже, напевно, в інших форматах, за участі інших осіб, про те, що, напевно, наші партнери нас кидають. Але чи можете ви після включення прекрасного кореспондента Сполучених Штатів сказати, що наші партнери не дарують нам надії? Звісно, публікація в Bloomberg з прив'язкою до 300 мільярдів, де звучить зі сторони адміністрації Байдена, в принципі, ми згодні з тим, що гроші мають бути конфісковані. Вона дуже обнадійливо звучить. Але, в принципі, це не проголосований біль. І, в принципі, те, чим розпоряджається Байден, це 15% від цієї суми, те, що знаходиться в Сполучених Штатах. Все. Крапка. І він цим може розпорядитись тільки тоді, коли відповідні можливості йому надасть Конгрес. Конгрес за це не проголосує. Тому ми, насправді, говорячи про фінанси, на які ми очікуємо в вигляді 300 мільярдів заарештованих, ми спрощуємо з однієї сторони, до позиції «справедливо буде». Але якщо б це все впиралось виключно в поняття «справедливо», то ми б їх отримали ще в 2022 році. Значить, воно впирається в правила, процедури і принципи, які діють в тих країнах, де ці гроші знаходяться. І ми їх або знаємо, поважаємо і розуміємо, і не обманюємо своїх глядачів, або беремо публікацію Bloomberg, де написано «в принципі він не проти цієї ідеї», і кажемо: все зрушило з мертвої точки. Ми прямуємо до конфіскації цих коштів. Тому, ну, от кожен вибирає, власне кажучи, свій варіант. Або, як каже Тарас, голів правлінь НАБУ садить в тюрму або в окоп. І далі... Ні, в окоп не треба. Навіщо? Конфіскація майна з довічним ув'язненням, потім без привозити на стол гроші. Да. Якщо не вже. Я по гроші. Так от гроші потрібні вже. А де от Андрій розповідає про якісь гроші. Де гроші? Нема грошей. У нас зараз фактично, дивіться, у нас є ще 3 місяці, щоб підготуватися до навали. Так? Тому що росіяни зараз готуються після перемоги Путіна, скоріш за все, буде оголошена мобілізація. Грошей нема. Так, як би там не розповідали. Стосовно незалежних банкірів Національного банку, незалежних від кого? Від кого вони незалежні? Від власника. Від країни вони незалежні, від людей, які зараз гинуть на фронті, від матерей, які зараз втрачають солдат, які захищають їхні теплі точки в Києві. Від кого вони незалежні? Мені краще, я розумію, що краще без таких банкірів, які не зрозуміли, що де я. Стосовно перемовин з МВФ. Президента вводять в оману, а вводять конкретно фінансовий блок. Основному це НБУ, так, і Мінфін, який не в біса нічого робити не хоче. Так, для того, щоб стимулювати економіку в першу чергу, вони їм там гратися з ОВДП потрібно і далі. Дивіться, от зараз приклад Ізраїлю. Знаєте, облікова ставка зараз в Ізраїлі скільки? Це при тому, що країна значно менша, приблизно як наша Львівська область, 4%. Національний банк Ізраїлю говорить, ми стимулюємо підприємництво, так? Ми виділяємо додатковий ресурс, щоб працювала економіка. Війна на виснаження в Ізраїлі була 60-70-ті роки. 6% була облікова ставка. Економіка виросла на 40%, тому що там працювали на підтримку. Тому, коли у нас тут говорять, що це неможливо робити, це брехня, одразу ж говорю. Це питання перемовної позиції. Сказати, тобто я ж говорю, МВФ допускає емісії, допускає. Вони говорять, ну це нестабільно, але допускають емісії. Але ми не говоримо про емісію як друг грошей, просто щоб вкинути.
Ми говоримо про фінансування конкретних кредитних програм. Конкретне виробництво. Не фінансування імпорту, як у нас любить, так, знаєте, там банкіри у нас роздають. Під імпорт розповідають, що вони підтримують економіку. Це не підтримка економіки. Далі, тобто, коли ми вкидаємо імпорт, у нас збільшується виробництво, у нас збільшуються робочі місця, податкові надходження, що МВФу теж дуже подобається завжди, тому що більше ж людей працюють. Далі у нас є зброя, є можливість відбиватися. Тому що, коли починають розповідати корпоративні історії і так далі, корпоративні для кого? У нас під загрозою фронт. А наскільки ми можемо бути от в сьогоднішніх реаліях фінансово незалежними? Будь ласка. Та незалежними, але можна скоротити залежність. Для цього потрібно, щоб нарешті банкіри і фінансисти згадали, що вони є частиною суспільства, а не незалежні від кого. Вони незалежні, вони такі не потрібні. Вони просто паразитують зараз на смертях людей. Пане Андрію, будь ласка. Дивіться, безперечно, конкурувати з такими прогресивними думками складно. Ми можемо бути, звісно, незалежними, принаймні в тій частині. І тоді, коли зведемо платіжний баланс до паритету імпорту і експорту. Нам небагато залишилось, приблизно 40 мільярдів доларів. Все. Дякую вам дуже, панове. Скоротити чинуш, в тому числі. Да, так, да, що вони, багато вони чого, багато чого можна робити. Дякую вам дуже за цей ефір. Дякую, що прийшли до нас у студію за цю розмову. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, і політичний експерт та Андрій Вигірінський, юрист і аналітик. Дякую вам. Спасибо. Далі новини.